Сьогодні у нас на огляді відеокарта на новому графічному процесорі GeForce RTX 4060, найменшому за площею чіпі NVIDIA AD107. Вітаємо на оглядовому каналі GESID.com. Підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. Як і старші моделі серії, новий GPU має найсвіжіші версії RT та тензорних ядер, підтримує найсучасніші технології компанії NVIDIA на зразок DLSS-3 і Shader Execution Reordering. І при цьому споживає менше енергії в порівнянні з прямим попередником RTX 3060. Рекомендована ціна від NVIDIA на такі відеокарти становить $299, що навіть нижче 399, які просили за GeForce RTX 3060 у свій час. Звісно, ми були б дуже раді, якби це був атракціон небаченої щедрості від NVIDIA. Але це не так. Адже як і GeForce RTX 4060 Ti, молодша версія не вразить вас продуктивністю. Адже вона успадкувала від старшої карти роботу з 8 лініями PCI-Express 4.0 та 128-бітну шину відеопам'яті. Більше того, у неї ще й багато конкурентів серед нових та представлених у минулому відеоадаптерів. Тому дійсно оцінити усі її переваги ви зможете лише у тому випадку, якщо до цього володіли відеокартами, схожими за продуктивністю з GeForce GTX 1060, GTX 1650 або навіть RTX 2060. Хоча, чи не занадто ми прискіпливі? Зараз перевіримо. Тестувати будемо Palit GeForce RTX 4060 Dual. Знайти її у продажу ви зможете за середньою ціною $377 або ж 14 100 гривень. Це вже на всі гроші світу, але перш ніж купувати RTX 4060, подивіться тести і огляди та зважте всі за і проти. А ми тим часом звертаємо увагу на характеристики відеокарти, серед яких відзначимо еталонні робочі частоти і використання звичного 8-контактного роз'єму живлення PCIe. Відеокарта постачається у великій картонній коробці з достатнім інформаційним наповненням. Хоч системні вимоги на упаковці відсутні, проте на сьогоднішній день це не так критично, адже більшість систем їм і так відповідає. У комплекті постачання, крім самого відеоадаптеру, нічого немає. За бажанням, традиційний короткий посібник користувача можна знайти на сторінці для завантажень на сайті виробника. Кожух відеокарти Palit GeForce RTX 4060 Dual виконаний з пластику чорного кольору. Трохи пожвавлюють загальний зовнішній вигляд декоративні елементи та використання поверхонь з різною фактурою. Для любителів підсвічування боковина кожуху оснащена ілюмінацією у вигляді смуги. За замовчуванням її колір змінюється в залежності від температури відеоадаптеру. Також є можливість достатньо широкого індивідуального налаштування підсвічування на свій смак за допомогою фірмового ПЗ Palit Thunder Master. Для тих, кому цього буде недостатньо, Palit пропонує за допомогою 3D-принтеру зробити вашу відеокарту дійсно унікальною завдяки накладці з індивідуальним дизайном на кожух системи охолодження, який може створити сам користувач. Зворотна сторона відеоадаптера має пластикову пластину жорсткості, яка захищає друковану плату від вигину під час встановлення та використання. В районі другого вентилятора в ній зроблені великі вентиляційні отвори. Таким чином, частина нагрітого потоку від радіатору буде спрямована в сторону цієї панелі. Живлення відеоадаптера здійснюється за допомогою одного 8-контактного конектору PCIe. Він розташований близько до краю плати, але через масивну систему охолодження знаходиться ближче до середини відеокарти. Набір зовнішніх інтерфейсів представлений традиційними HDMI 2.1 і трьома DisplayPort 1.4a. Максимальна роздільна здатність становить 7680 на 4320, а це 8K Ultra HD. Цікавим нововведенням можна вважати скорочений роз'єм PCI-Express 4.0X8. Оскільки ця карта використовує лише 8 ліній, то повнорозмірний конектор їй просто ні до чого. На продуктивності у порівнянні з іншими варіаціями RTX 4060 це ніяк не позначиться. Але, наприклад, дозволить встановити відеоадаптер у слот розширення PCIe X8, якщо такий є на вашій материнській платі. Відеоадаптер отримав виготовлений компанією TSMC за технологією 5 нанометрів графічний процесор мікроархітектури Ada Lovelace. Чіп має 3072 CUDA ядра, які здатні працювати з динамічною частотою 2460 МГц.
Об'єм відеопам'яті дорівнює 8 ГБ, а сама вона має тип GDDR6 та набрана за допомогою мікросхем від Samsung. При ефективній частоті їхньої роботи в 17 000 МГц і 128-бітній шині одержимо пропускну здатність на рівні 272 ГБ на секунду. Звісно, таке невисоке значення пропускної здатності шини відеопам'яті неодмінно негативно вплине на кінцеву продуктивність. Саме щоб згладити цей негатив, графічному процесору збільшили кеш L2 до 24 МБ. Відеокарта зі встановленою системою охолодження має товщину всього 40 мм та займає два слоти розширення при загальній довжині близько 250 мм. Графічний прискорювач має радіатор, розроблений за технологією прямого контакту. Це означає, що кінці теплових трубок прилягають безпосередньо до кристалу GPU. Сам радіатор поділений на дві частини та має всього дві нікельовані теплові трубки. Не лякайтесь цьому, а краще згадайте, що TGP відеокарти становить всього 115 Вт. Тому робити надлишкову систему охолодження просто немає сенсу. Для активного охолодження використовуються два 95-мм вентилятори. Завдяки наявності на пластині жорсткості масивного вентиляційного отвору, один з вентиляторів продуває частину радіатора наскрізь. В основі вентиляторів використовуються довговічні подвійні шарикопідшипники. Також вони підтримують пасивний режим роботи при низькому навантаженні. Наприклад, при перегляді відео. Тепер перевіримо температурні значення. При автоматичному регулюванні швидкості обертання лопати при максимальному навантаженні графічне ядро нагрілося до 69 градусів. В той же час швидкість пропелерів не перевищувала 1840 обертів на хвилину, що супроводжувалося комфортним, достатньо низьким шумовим фоном. Частота GPU при цьому становила 1800 МГц. Примусове встановлення частоти обертання пропелерів на максимальні 3800 обертів на хвилину дозволило знизити температуру графічного процесора на 10 градусів. Тож певний запас потужності системи охолодження тут має. Щоправда, шум при цьому вже перевищив середній рівень і був лише відносно комфортним для постійного використання. При реальному ігровому навантаженні в Cyberpunk 2077 у Full HD температура склала 65 градусів при швидкості вертушок 1570 обертів на хвилину, тобто усього 38% від максимума. Частота графічного процесора в такому режимі піднялася до 2533 МГц. Перехід до роздільної здатності 4K Ultra HD не викликав зростання температури і ми отримали ті ж самі 65 градусів. При незначному збільшенні до 1600 обертів на хвилину швидкості обертання пропелерів. При цьому і частота GPU трохи зросла – до 2590 МГц. При відсутності навантаження частоти графічного ядра та пам'яті автоматично знижувалися, дозволяючи зменшити енергоспоживання і тепловиділення відеоприскорювача в цілому. У такому режимі температура GPU не перевищувала 47 градусів. Вентилятори зупиняються при досягненні значення температури у 41 градус і починають крутитися аж при досягненні 61. Встановлена на протестовану відеокарту система охолодження при типовому сценарії використання дозволила втримувати високу частоту графічного ядра без зайвого шуму. Що показують тести? Піддослід на GeForce RTX 4060 обходить попередницю у лиці 12-гігової RTX 3060 приблизно на 19% у 4K та до 30% у Full HD. Іншого результату важко було очікувати. Але далі буде трохи цікавіше. При порівнянні з RTX 3060 Ti на GDDR6 ми побачили, що GeForce RTX 4060 поступається їй на 20% у 4K, та до 11% у Full HD. А RTX 3070 взагалі виступає у ролі темної конячки для нашої піддослідної, адже коштує не набагато дорожче, при цьому гарантуючи впевнену перевагу над нею як у 4K, так і у Full HD. Ну і RTX 4060 Ti у плані продуктивності, звісно, залишає молодшу сестру позаду. З червоними вирішили не порівнювати, адже трасування променів для них так і залишається проблемним моментом. Та й кількість серйозних конкурентів для RTX 4060 у цьому тестуванні і так достатня. Отже, з отриманих результатів маємо середню по продуктивності відеокарту від NVIDIA, яка демонструє кращі результати за попередницю та робить головну ставку на ігри у Full HD. При порівнянні зі старшими моделями попереднього покоління вона не може їх перевершити.
Але може запропонувати вам бонуси у вигляді DLSS 3, більш економного енергоспоживання та довшого життєвого циклу за рахунок новизни. Тестовий стенд з нею споживає в MSI Combustor та FureMark всього-навсього 245 Вт. Зручним розгоном за допомогою утиліти MSI Afterburner ми змінили наступні параметри. Це дозволило підняти номінальну частоту з 1830 до 2050 МГц, приріст 12%. Динамічну – з 2460 до 2680 МГц, приріст 8%. А ефективну частоту відеопам'яті – з 17 000 до 18400, приріст 8%. Також зросла і пропускна здатність відеопам'яті – з 272 до 294,4 ГБ на секунду. Система охолодження показала гідний результат. Для утримання температури хотспот на рівні 81 градуса вистачило 2200 обертів на хвилину, а це 55% потужності роботи вентиляторів. Шум був трохи нижче середнього рівня, комфортним. При цьому частота GPU досягла 1860 МГц, температура становила 67 градусів, а напруга залишилась без змін – 870 мВ. Завдяки цьому розгону ми отримали середній приріст продуктивності на рівні 4,9%. Це досить типовий показник для більшості відеокарт серії RTX 4000. Аутоенергоспоживання тестового стенду майже не змінилося. З 245 збільшилося до 246 Вт. Ну що ж, Palit GeForce RTX 4060 Dual – оптимальний варіант для ігор з роздільною здатністю 1080p, який здатен задовольнити більшість геймерів. Так, він має певні недоліки, характерні для усіх RTX 4060, та поступається RTX 3060 Ti. Але продуктивності на рівні флагману від нього ніхто й не чекав. Компанія Palit завдяки правильному розумінню позиціонування цієї відеокарти змогла створити максимально збалансований продукт, який при компактних габаритах відповідає еталонним специфікаціям, поєднує низький нагрів з акустичним комфортом та позбавлений будь-яких надлишкових моментів. Усе це дозволило залишити рекомендовану компанією Nvidia ціну на рівні $299. А для тих, хто забажає виділитися, виробник пропонує накладку з індивідуальним дизайном на кожух системи охолодження. У підсумку, Palit GeForce RTX 4060 Dual добре виглядає у ролі більш продуктивної та значно енергоефективнішої альтернативи RTX 3060, що дозволить вам без питань грати у ігри Full HD з високими налаштуваннями. Ну а тепер можете написати в коментарях, як вам новинка, саме ця версія і взагалі наш огляд. Заздалегідь дякуємо за вподобайки і поширення відео серед друзів. Усього доброго! Все буде Україна!